Таким чином, ми маємо на сьогоднішній день співфінансування з міського бюджету 28,3 мільйона гривень. Це становить 10% від загальної кошторисної вартості. Власне, це і було основною вимогою для того, щоб отримати кошти субвенції з державного бюджету. Сума буде визначена протягом тижня комісією. Якщо нам допоможе держава в цьому році, ми впевнені, що допоможе, то ми до кінця року вже побачимо фактично коробку, приміщення з зовнішніми і внутрішніми стінами, з каркасами, туди можна вже буде зайти. І це вже буде незворотній процес будівництва палацу спорту.